Давайте пригадаємо події, які відбувались більше року тому назад. Штучно була створена інформаційна кампанія щодо негативного відношення і до прем'єр-міністра, і до його політичної сили Народного фронту. І як роботи Кабміну, так і роботи в парламенті. Але для того, аби врятувати ситуацію від колапсоїдного розвитку, Арсенія Петровича, Народний фронт прийняли виважене рішення і абсолютно в зрозумілий спосіб передали владу Володимиру Гройсману. І за останній рік ми довели, що нам не власні амбіції є головним, а позитивний розвиток ситуації в країні. І от 3 роки нашого перебування у владі підтверджують саме те, що ми працюємо на те, аби досягнути позитивного результату. І власні амбіції відходять далеко на другий план. І аналізуючи те, що робить Володимир Гройсман, ми бачимо, що він не тільки продовжує всі ті реформи, які розпочав уряд Яценюка, але й впроваджує нові питання, які потребує вирішення Україна. І фракція Народного фронту буде всіляко його підтримувати в цьому напрямку. Якщо він буде помилятись, ми йому будемо підказувати. Але брати і руйнувати роботу, цілеспрямовану роботу Володимира Гройсмана на сьогодні немає не тільки жодних підстав, але й ми не будемо задовольняти хворобливі якісь уяви окремих політиків, які хочуть зняти уряд, зняти, зруйнувати роботу парламента, зруйнувати роботу президента заради того, аби отримати бажану владу. Це є хворобливу уяву окремих політиків, ми на них не зважаємо, ми продовжуємо рухатись в правильному напрямку. І те, що Європейський Союз прийняв рішення 521 голосом надати безвізовий режим Україні, це є свідченням, високим свідченням довіри до дій української влади, яка робить все можливе, аби запровадити необхідні реформи. І знову нагадаю, що саме за часів уряду Арсенія Яценюка, попри шалену інформаційну кампанію, було прийнято більше 140 законопроєктів, які вважались необхідними для прийняття рішення щодо надання безвізу. Тому я вважаю, що і звід цього року буде в системі виміру позитивний або негативний, буде прийнято парламентом як позитивний, і ми будемо надалі допомагати уряду впроваджувати всі ті законодавчі ініціативи, які ми приймаємо в залі парламенту. Ми знаходимося в надзвичайно жорстких умовах, і питання йде про взагалі подальше існування нашої держави. І саме завдяки тому, що парламент і відбудував, і забезпечив прийняття бюджету своєчасно за останні 3 роки, ми маємо ті збройні сили, які на сьогодні забезпечують недоторканність території для російської агресії. Все це надзвичайно складні і не завжди зрозумілі рішення, але вони є дієвими, тому що ми залишаємось державою, яка здатна себе боронити, яка здатна розвиватись. І більше того, позитивна динаміка економічного росту надихає на те, що ми робимо правильні речі не тільки в парламенті, а й в Кабміні. Ми будемо рухатись цим шляхом і будемо виконувати ті обіцянки, які давали ще на Майдані.